Ну що ж, ми в ефірі. Всім привіт! Ми гурт Гоей. Ми дуже раді сьогодні провести цю лайв-трансляцію для вас, для тих, хто залишається вдома, для тих, хто дотримується карантину і серйозно ставиться до ситуації, яка склалася у світі. І щоб трошки розбавити ваш вечір, ми зібралися сьогодні у мене вдома на відстані 1,5 метри. І зараз вам зіграємо наш акустичний концерт і спробуємо створити для вас душевну атмосферу. Хлопці, ви хочете щось сказати нашим слухачам на початку? Я думаю, ми краще зіграємо. Так, тим більше ми хочемо розпочати нашу пісню, наш концерт із пісні, яку ми завжди співаємо на початку концерту. Ну, не на самому початку, але на самому початку нашої програми, бо вона присвячена нашим слухачам, і ми її написали під враженнями від того, що якось одного літа ми дуже багато їздили по всій Україні, побачили дуже багато людей, зустріли їх і зрозуміли, що ми всі українці однакові. Де б ми не були, все одно у нас є спільна риса, яка нас об'єднує, і її треба берегти. Це наша щирість, відкритість. І наша пісня зараз буде про те, як ми до вас їдемо. Скільки у веселки кольорів, скільки в музиці мелодій, щоб зіграти свій мотив. В небі засвітилася зоря, значить завтра буде сонце, зігріватиме нам шлях. Небо знає, небо бачить ваші очі, справді так багато значать кольоровими фарбами, різними барвами ми розмалюємо наш світ, і нехай кожна мить, поки серце не спить, надихає розкрити крила. На-на-най, на-на-най, на-на-най. Кольоровими фарбами кольоровими фарбами. Серце б'ється, серце в унісон. Подивись навколо себе і забудь про свій полон. Поки кожен з нас живий, поки сонце ще горить, треба просто стати ближче і у кожного повірити. У кожного повірити.
Ну що ж, дякуємо всім, хто приєднався сьогодні до нашої трансляції. Ми вас не бачимо, але ми вас відчуваємо. І ми дуже чекаємо моменту, коли у нас буде можливість зустрітися з вами наживо, зустрітися з вами на наших концертах і взагалі подякувати кожному з вас, хто за нас проголосував на нацвідборі, і кожного, хто допоміг нам здійснити нашу мрію. Ну, насправді, пісня, яку ми тільки що грали, пісня «Фарбами», на цій пісні, коли ми граємо наживо на концертах, Катя завжди посередині пісні виходить у залу і обнімається з людьми. Як вона зараз без цього себе відчуває, навіть собі не можу уявити. Ну, на минулій трансляції я просто спробувала уявити собі глядачів і заплющити очі, але це дуже сильно емоційно вплинуло на мене, і тому пісня вийшла така трошки з комком в горлі, зі сльозами на глазах. Ну що, в принципі, зараз буде наша наступна магічна пісня. Ми її трошки переробили на акустичний манер, але хто був у нас на концерті, хто слухає нашу музику, в кого є наш альбом «Іди на звук», ви її всі прекрасно знаєте. Ця пісня називається «Сонце». Сонце заховалося за хмари, десь там хтось готує свої чари. Вітер доторкнувся до волосся, може, нам з тобою все здалося. Синє море аж до краю, аж до краю, аж до краю. Що там далі, небо знає, небо знає, небо знає. Світить сонце нам з тобою, нам з тобою, нам з тобою. Намалюй його росою, його срібною росою. Знаю, не сховатися від себе, очі, наче два шматочки неба. Досить, ми вже більше не в полоні. Небо, покажи йому долоні. Синє море аж до краю, аж до краю, аж до краю. Що там далі, небо знає, небо знає, небо знає. Світить сонце нам з тобою, нам з тобою, нам з тобою. Намалюй його росою, його срібною росою. Ну що ж, дякуємо. До речі,
Так. У нас тут перше питання. Пишуть, що трошки вібрує звук у нас. Нормально все у нас по звуку? Вібрує. Ну, мабуть, як на минулій трансляції. Віктор Войтюк у нас питає, котик буде співати? Котик, ти будеш співати? Думаю, вночі. До речі, у нас дуже слухняний котик, і він не співає у нас. Він дуже чемно себе веде і слухає наш концерт. Найголовніше. Але, в принципі, можна його підівчити і возити з нами в якості бек-вокалу. Я не знаю, наскільки він піддається дресировці. Що там у нас іще? Скажіть, будь ласка, нам, Іван, у нас все нормально по звуку? Бо я дуже хвилююся. До речі, наші слухачі, хочу вам сказати, хто нас слухає, ми сьогодні так трошки заморочились по звуку, і набагато атмосферніше буде слухати нас в наушниках, мені здається. Якщо ви слухаєте просто з моніторів, то, можливо, буде не так атмосферно. Спробуйте наушники. Ви ж там всі наодинці сидите вдома. Ми сподіваємось. Сподіваємось, що ви зараз там ніде не гуляєте. Ну, я думаю, можна перейти до наступної пісні. Поки в нас немає питань. А наступну пісню всі знають, Наступну пісню хіба всі знають? звичайно. А яка наша наступна пісня? Ну, наступна пісня, це, до речі, пісня, завдяки якій багато хто відкрив для себе гурт Говей. Так. Так, це ще одна пісня. Ну, у нас перша така пісня була «Веснянка». А друга пісня, з якою Україна, і не тільки Україна, як виявилось, відкрила нас для себе, це наша пісня «Соловей». І в цей момент ми хочемо ще раз подякувати всім, хто проголосував за нас на нацвідборі. Дякуємо величезне. Чесно, такої підтримки ми не відчували за всі 8 років існування нашого гурту, і насправді це дуже багато для нас значить. Дякую вам за це все. В шоці були, чесно кажучи. Дмитро Ковальов питає, чи буде сьогодні Жальманіна? Дмитро Ковальов, не Спойлери, відключайтеся. спойлери. Не відключайтеся, побачите. Ну що ж, поїхали. Наша наступна пісня називається «Соловей». Підспівуйте. Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калин, назбирала квіточок, заплітала віночок, ротої барвіночок, а до мене Ванюша є загаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, поки не знаматуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила долину, не ламала калину. Я з тобою люблюся, поки не знаматуся, а як ознаматуся, дорозі йдемося. Не співай раненько, щось невеселенько. Ой, як мені бути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов невеселенько. Соловей, соловей,
Ну що ж, у нас тут іще з'явились питання. А ви там нам, до речі, як там, аплодуєте? Ми не Давайте, бачимо. давайте Ми уявимо, бачимо що ми ваші всі на концерті і будемо один одному аплодувати. Так, значить, Віталіна Козієнка. Привіт від Морквопад. Привіт, Морквопад. Давно не бачились. Ку-ку. Так, Саша Куліков. Чи справді буде так, що ви напишете 5 пісень, а аудиторія буде вибирати? Дякую. Подивимось. Так, що значить подивимося? Що значить подивимося? Ну, дивіться, ми, в принципі, можемо зробити таку штуку, але є ж певні правила, і якщо нам дозволить суспільне, якщо це можна буде провернути таку штуку, то ми можемо зробити, мені здається, це було б дуже круто. Це буде по-чесному по відношенню до глядачів. Ви виберете пісню, яка вам найбільше подобається, і ми всі разом, всією Україною відправимо її на Євробачення. Ну що ж, мені здається, треба трошки звеселитися. Чи як? давно Лариса Мінченко питає, чи буде сьогодні постпаті? Здається, я знаю, хто це пише. Лариса Мінченко. Постпаті сьогодні не буде, бо хлопці всі роз'їжджаються додому. Просто минулого разу ми лишалися подивитися мадридську вечірку, а сьогодні ми, мабуть, поїдемо всі по домам. Да, Ваня? Ну, я лишусь сьогодні вдома сама з котиком. Але, Лариса, чекайте, я сьогодні планую вийти в прямий ефір в Інстаграмі, тому, будь ласка, підключайтеся. Сьогодні поговоримо про щось цікаве. То я теж підконектую. І Тарас каже, підконектиться. Так. До речі, буду виходити з аккаунту iMonokate, в Інстаграмі, підключайтеся. Павел Пурков пише, як котика зовут? Не повірите. Котика звати Котик. Це не жарт. Так, це не жарт, його звати Котик. Ну, його, звичайно, звали по-іншому, але він просто відзивається тільки на Котик, тому навіщо ускладнювати життя? Так, просто Котик, да і все. До речі, він заснув, а зараз така буде пісня, що ми його розбудемо. Ні, не буде? Ну, тоді давай пізніше. Ну, хай трошки Котик поспить. Ми трошки лірики заспіваємо. А ми тим часом заспіваємо вам пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка. Називається вона «Не завидуй багатому». Пісня про те, що ніколи не треба завидувати іншим. Особливо під час карантину. Особливо під час карантину. І взагалі не завидуйте ніколи нікому, бо це дуже погана риса, і вона вас тільки, ну, коротше, ви поняли. Так, Олена Бондарєва питає, Катя, скажіть, будь ласка, яку музику ви слухали, коли були дитиною і підлітком? Значить, дивіться, коли я була дитиною, взагалі дитиною, там років 4, то я слухала, мене, значить, дядя був художник, і він включав диски, не диски, а пластинки Уітні Х'юстон, Майкла Джексона, а також я слухала, як співає перші пісні, які я вивчила, це були українські народні пісні, які співала моя бабуся. Я ще застала той момент, коли вони збиралися разом зі своїми подругами і співали пісні в 4 голоси. Я була маленькою, мене бабуся завжди брала на ці тусовки з собою. Я сиділа з ними, слухала, а потім навіть почала підспівувати. І ну, перші пісні мене дідусь навіть навчив. І, ну, дідусь з бабусею, вони двоє співали. От. А потім, коли я вже була підлітком, я слухала рок. Слухала дуже багато рок-музики, грала в рок-гуртах і взагалі мріяла стати рок-зіркою. А потім почала слухати тріп-хоп, електронну музику і всяке таке. А зараз взагалі дуже складно сказати, що я слухаю. Але давайте ми, мабуть, будемо вже співати, так? Да? Давайте. Тональність. Угу. Раз, два, три, чотири. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає.
Не завидуй могучому, бо той заставляє, не завидуй і славному, славний добре знає. Славний добре знає. Не завидуй могучому, бо той заставляє, не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він гіркими сльозами вилив на забаву. Вилив на забаву. Вилив на забаву. Вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, то любо, то тихо, як у раю, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на цій землі, та й нема на небі. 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 Геніальний Тарас Шевченко у виконанні гурту Гой. Та я не про тебе, Тарас. Хоча ти теж геніальний. Так, котик заснув, пора співати. Пора співати щось голосне. Сподіваюся, сусіди ще не заснули, бо у нас для них зараз буде сюрприз. Так, Ірина Щербатюк пише нам. З задоволенням слухаємо вас з Португалії. Ви неймовірні. Веснянка буде? Ну що ж, Ірино, веснянки не буде, бо, якщо чесно, веснянку дуже, не те, що якось, веснянка дуже дивно звучить в акустиці. Вона дуже класно звучить під drum and bass, але в акустиці вона звучить не так досконало, тому ми вирішили її не робити. Але дуже сподіваємось, що колись в Португалії ми зіграємо вам нашу веснянку, і ви погоцаєте під сценою під нас. Так, ну що ж, звеселимося трохи, так? Давай спробуємо. Зараз буде пісня, яку ми хочемо присвятити Дмитру Ковальову. Поїхали. Ready? Yes. Ой, на горі ще темного, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули себе взяти.
будуть боліти, буду дома сидіти. Ой, танцюю, ще хочеться, вже я стілка волочиться. Я стілка підв'яжу, а та до хлопців побіжу. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Гей! А давайте всі разом там. Гей! Гей! Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Класно. Ну що ж, а зараз у нас є кілька питань від Суспільного, на які ми маємо відповісти. Цікаве питання, до речі, пацани. Будете мені допомагати. Отже, чим замінити парки, якщо їх заборонили? Чим замінити що? Чим замінити парки, якщо їх заборонили? Балкон. А в кого нема балкону, чим замінити? Побудувати балкон. Стільки часу зараз вільного. Слухайте, я звичайно розумію, зараз весна, і мені теж дуже сильно хочеться гуляти по лісу, по парку і бути ближче до природи, тим більше все вже розпустилося, все цвіте, все пахне. Я знаю, бо я інколи ходжу в магазин. І мені дуже хочеться свою рідну Березань, бо там зараз взагалі все прекрасне, там ліс, там озеро, і там супер погода і класні люди, і я дуже сумую. Але зараз ми з вами знаходимося в такій ситуації, яка, можливо, ніколи не повториться. Ми дуже сподіваємося на те, що такого більше ніколи не буде. Але давайте по-філософськи просто віднесемось до цього. І, ну, так як така ситуація перший раз в житті і сподіваємося в останній, то, мені здається, треба сконцентруватися на собі, по можливості закрити всі питання, які ви не могли закрити через те, що ви там ходили на роботу чи займалися якимись справами. І взагалі, мені здається, це дуже класний шанс для нас переосмислити те, хто ми, що ми і навіщо. До речі, такий невеличкий лайфхак. Під час карантину дуже класно усвідомлювати оці всі якісь речі, які там під час нормального життя людина не встигала, чомусь не вистачало часу, чомусь не вистачало там щось ще. А зараз можна вже добре зрозуміти, це насправді не вистачало часу, чи просто не хотілося цього робити. Звісно. І дивіться, Ваня, Я. що ти думаєш з цього приводу? Я думаю, що Тарас має рацію. А я що, не маю рацію? І ти маєш рацію. Я А маю може, в рацію, тебе ти є маєш половина? рацію. Мобілізоване коло, замкнуте мобілізоване коло. Отак, прям дипломат. Я думаю, Наше що ви Колю на наше. балконі не можна тримати. Е, Балкон може замінити трішки, так? Ваня, в тебе є балкон? Є. У Вані взагалі подвір'я є. Ваня в Ржищі виживе, йому взагалі класно. Так, які страви любите готувати і чи готували щось особливе під час карантину? Признавайтесь, Я, до пацани. речі, нещодавно перший раз у житті готував хачапурі по-аджарськи. Класно, я бачила фоточку. Ось, було ще й відео, ми це все знімали і транслювали. Як це Треба все буде. готувалося. Треба буде колись влаштувати цей кулінарний мітинг. Ну, мітинг не в смислі мітинг, а мітинг в плані командні збори. Розумієте, про хачапурі взагалі вийшла дуже цікава така історія, тому що готувалися дві хачапурі, і ніхто ж не бачив, що за кадром ці два хачапурі їли 7 людей. До речі, хачапурі готувалися з нашим колишнім перкусіоністом Нікітою Нікіта- Фановим. Да, так. Він дуже класний кухар і людина, яка завжди Професійний нагодує. кухар. Професійний кухар, який завжди пише в лічку: пацани, приходьте, я вас нагодую, приходьте, я вам щось зроблю. А ми такі, та ні, Нікіта, у нас концерти, ми не можемо взагалі не в Україні. А я, до речі, один раз прийшов до нього, він нагодував просто супер. Класно, треба і собі сходити після карантину.
Так, значить, здай запитання. але ми не відповіли на питання, пацани. Дивіться, які страви любите готувати під час карантину? Ти, значить, хачапурі. Ваня, щось готуєш? Я зовсім нічого не готував. Ну, звичайно, з такою дружиною. Ми поїхали якось в гості до Вані і просто зняти відео. А дружина Вані разом з Ванею наробила нам всякі вкусної їжі. А потім ми ще їздили на репетицію до Вані. І взагалі, мені здається, до Вані їздити класна ідея, бо там завжди щось смачненьке. Жінці респект і взагалі, Ваня, тобі дуже спощастило. Так. Далі. Що скажете тим українцям, хто підтримує урізання фінансування культури, щоб зекономити гроші для боротьби з коронавірусом? Нічого собі яке Є питання. що можна щось урізати? Там що ще залишилось чи як? Ну, не знаю. Я, як працівник культури, провінційного будинку культури, хочу сказати, що з фінансуванням і так все дуже погано. І куди ще урізати, я не знаю. Я ж кажу. Звичайно, хочеться вірити. В принципі, так і відбувається, що хто хоче просувати культуру, той, в принципі, це робить і так. Десь знаходить ці ресурси, якісь гранти бере, але не всі ж так можуть. І хотілося б, щоб все-таки хоча б не забирали те, що є. Я розумію, що така ситуація з коронавірусом, але хоча б не забирали те, що є, бо те, що є, його дуже сильно не вистачає. Я думаю, насправді у нас в країні є багато інших галузей, яких можна трошки урізати фінансування, цього буде достатньо для того. Ну, ми не економісти і не політики, тому не будемо, Так. мабуть, аналізувати це прямо глибоко. Але мені здається, що культура... Нема культури, нема України. Тому давайте, не дивлячись на те, що відбувається, пам'ятати про своє коріння, про свою культуру і просувати її будь-яким шляхом. Але робити це класно, так, щоб люди хотіли до цього доєднатися, але не дивилися на це і казали такі, ой, що воно таке? Ото? Так, Ще питання? звичайно, тут ще два питання. Як відчути весну вдома? Ну, я не п'ю, не знаю. Я не п'ю. Можна відчиняти вікна. До речі, да, можна відчинити вікна. Тільки на Пасху, звичайно, дуже складно було відчинити вікно. Але будемо теж сподіватися, що люди візьмуться за голову, перестануть палити траву, палити листя і палити все навколо себе. Нехай краще палають серця, аніж трава і їжачки, і пташки, які в цій траві живуть. Так, з ким, чим у соцмережах слідкуєте найбільше? За ким, чим у соцмережах слідкуєте найбільше, пацани? Я? Ну, да. Я, наприклад, завжди слідкую за постами нашого звукорежисера В'ячеслава, якогось, до речі, сьогодні день народження. До речі, нашого звукорежисера В'ячеслава сьогодні день народження. Давайте всі його привітаємо, давайте всі йому там поаплодуємо. Там. Звичайно, його ніхто не бачить, бо він сидить за кадром, але що Так. робити? Так тихо, нас тут троє. Ну, Більше звичайно. трьох не можна збиратися. Ні. А так, ну так нас тут троє. Да, троє, нас тут троє. Так, 1,5 метри. Не вважаючи киці. Киця четверта. Ну, киця то не вважається, киця спить. Ну, якщо спить, то не вважається по-любому. Ну що ж, на цій веселій ноті я бачу, що ніхто нас нічого не питає. Що ніхто нічого не питає, нікому більше нічого не Ми, інтересно. мабуть, вже все розповіли, що могли. Так. Що ми хочемо сказати? Ну тоді ми зараз зіграємо останню нашу пісню. Ми ж її зіграємо. Ну, на сьогодні останнє. Ну треба ж якось поставити таку крапку яскраву. А цю Скоріше, пісню- скоріше знак оклику. А цю пісню ми хочемо присвятити поліцейській Ларисі Мінченко. Ти ж розкажи, про що ця пісня. Ну, я розкажу, я чисто підведу до цієї пісні, щоб нас, як завжди, не зрозуміли неправильно. Пісня – це історія про пряху. Якщо хто не знає, пряха – це в давнину називали так жінок. В принципі, всі жінки були пряхами, бо раніше жінки не ходили в магазин на шопінг, вони самі собі робили сорочки, самі їх вишивали. Так, казали, така І- мала вже пряха. Так. І треба було до весілля вишити собі кілька сорочок, і ще й там і пододіяльники, і цей наволочку, і взагалі придане. І раніше, якщо зараз ти можеш купити щось модне і ходити такий модний, а раніше, якщо ти не вмієш вишивати, то ти не модний. Одразу було видно, в якої дівчини руки з правильного місця ростуть і в кого розвинута фантазія. Тому вишивка – це взагалі такий культурний код нашої нації. І тут пісня про те, що жила-була така собі пряха. В принципі, в українському народному фольклорі дуже багато пісень на цю тематику, але ми зробили трошки на свій лад.
створили таку гіпотетичну ситуацію, щоб трошки повеселити людей. От. І пісня про пряху, яка була знаменита на весь світ, в якої були найкращі в світі сорочки, і всі там до неї приїжджали, а потім в неї сталася біда. І далі ми вам, в общем, розкажемо, що там було далі. Поїхали, пацани. Я вже білоруською мовою почала говорити, бачите? Ну, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Я люблю білоруську мову. А я пряха гарна, всі люди знають. Вийду на юлицю, хлопці моргають. Сюди-туди подивлюся, усі люди знають. Сюди-туди подивлюся, на мене моргають. А про мої сорочки слава по всім світі. Заглядаються дівки, ніде правди діти. Як виходимо у поле по весні раненько, усі сіють пшениченько, а я конопельку. Росте конопля, то сонечка гілля, росте стеблина, зеленіє долина. Сюди-туди подивлюся, гарна молодиця. Буде мені на сорочку, буде на спідницю. Що то було? Затихло все село. Що то було? На полі густий дим. Що то було? Ой, людоньки, біда, тож моє поле горенько горе. Ай-я, люди, рятуйте, подивлюся на поля, горить моя конопля. Хлопці радіють, дівки сміються, вітер віє на село, зараз буде весело. Ой, що ж мені за біда, лишилася лобода, лишилися качани, будем жити до весни, а весною вийдем поле, та й забудем своє горе, годі люди горювать, та давайте гарцювать. Росте конопля, то сонечка гілля, росте стеблина, зеленіє долина. Сюди-туди подивлюся, гарна молодиця, буде мені на сорочку, буде на спідницю. Вам сьогодні весело? Вам сьогодні весело? Вам із нами весело? Ай-я, люди, рятуйте, подивлюся на поля, горить моя конопля. Хлопці радіють, дівки сміються, вітер віє на село, зараз буде весело. Ай-я, люди, танцюйте, подивлюся на поля, горить моя конопля. Хлопці радіють, дівки сміються, вітер віє на село, нам сьогодні весело. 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 Ну що ж, з вами сьогодні був гурт Гуей. Нам тут прийшло ще одне питання, навіть не одне. Дуже просимо на біс. Глядачі активно пишуть в коментарях на біс. Я ж казала, треба більше зробити акустичну програму. Ну нічого, ми, в принципі, можемо поджемити. Пам'ятаєш те, що ми сьогодні днем робили? Зіграєш? Значить, але в принципі, коли нас просять глядачі на біс, ми завжди граємо на біс. Тільки спитайте у глядачів, там модератор, і вони хочуть те, що ми вже грали, чи щось новеньке. Значить, Галина, зараз
Галина Стритович пише, чи всі учасники гурту мають повну музичну освіту? Я думаю, питання треба задавати трошки по-іншому. Чи хтось з гурту має повну музичну освіту? Ні, не чекайте. Бакалавра це не вважається повним. А тебе хто там? Ваня є. Тарас, ти таки ти змовчи, пожалуйста, за себе цей. У нас тут все нормально з Ванею. Давай, Ваня, що там в тебе? Я бакалавр. А який відділ? А, Переяславський муспед, да? Як ти вгадала? Ваня навчався, він взагалі родом з Чернівецької області, він гірський парубок, автор фрази «Не гни потик» і легендарної фрази. І він навчався в Переяславському педуніверситеті чи інститут? Педінститут Університет ще думаю. на відділі музична педагогіка. Так, бакалавра закінчив. Значить, Тарас у нас вчився в музичній школі. Тараса 3 класи музикалки і все. У мене теж 3 класи музикалки, але потім так склалося, що я все-таки закінчила Ніжинське училище культури і мистецтв на народному хорі, а потім ще повчилася 4 курси в університеті культури і мистецтв на фольклористиці. Але є ще Ігор. Але Ігор у нас вчиться на 2-му курсі теж університету культури. Він вчиться там, де вчилася і я, на фольклорі. А на 2-му курсі співає в тому ж самому ансамблі легендарному «Кралиця». І тому зараз тепер у нас 2 бек-вокалістки з «Кралиці», тому зараз, коли ми готуємося до концерту, і в нас є час в гримерці, то завжди з гримерки гурту «Гуей» лунають українські народні пісні на 4 голоси. Тобто тепер є шанс, що Ігор все ж таки закінчить університет, і хтось у нас один буде з повною музичною освітою. Уа! Так, буде класно. Головне, щоб все нормально у нас буде. Так. Значить, Олексій Сірик пише, на яких фестах Західної України ви виступали? Західної? Так. А, до речі, на Західній не так багато. Ну, тобто був Хмельницький багато разів. Хмельницький, так. Це от у нас 2 міста таких, куди ми, точніше не місто, а область. Ми в Черкаську область дуже часто їздимо, бо там дуже багато класних фестивалів. Шефест, Холодний Яр, Тарасова гора, що там ще? Ну, помножити на стільки разів, скільки ми там ну, були на цих так, ми там фестивалях. неодноразово на цих фестах були. От, а Хмельницький нас дуже часто запрошував туди. Ми 2 рази були на Грінфесті, виступали на Ладовиці. Це фольклорний фестиваль. Там ми познайомились з організаторами фестивалю в Польщі. І ми цього літа покатались по Польщі нормально. Ми ще виступали на Березів Бандерфесті, пам'ятаєте, в горах? О, до речі, так. Був ще Березів Бандерфест. Березів Бандерфест був. І все? Була Івано-Франківська область, але не пам'ятаю Але село. це була частна вечірка. Так, диско-клуб «Фортуна». Диско-клуб «Фортуна». Цей виступ я запам'ятаю на все Калужський життя. район. Так, я теж його запам'ятаю на все життя. І ще у нас, до речі, у нас ще Чернівці були, пам'ятаєте? Коли нам дядько точно. світ виключив на сцені. Точно. У нас ще було. Ми вийшли виступати на сцену, там якось з організації якісь були нюанси, і ми почали співати, зіграли 4 пісні, і потім я така танцюю, повертаюся, а в нас по сцені ходить мужик якийсь і зматує провода. Короче, під час нашого десь 3-ї пісні на сцену вийшов стейджмен, почав спаковувати Да, він апаратуру. сказав, що- В якийсь момент він просто вимкнув цей кабель силовий. Ну так, він щось дьорнув, Просто так якийсь світло кабель не той погасло, змотав, і і- все, і в нас вирубили світло, і ми ще 2 пісні в акустиці зіграли, і люди такі кажуть, ну зіграйте нам ще, а ми такі, а він такий каже, все, я не буду нічого включати, виключили, все, типу, до свидання. Ну, звичайно, Треба бідно завжди було. товаришувати з стейджменом. Да. Такий дядя був. Але нічого страшного. Зате є що згадати. Насправді є дуже велике бажання виступити не тільки на Західній Україні, а багато от в кожному місті, в кожному невеличкому містечку, в кожному селі. Але не завжди для цього є ресурси і можливості, але я сподіваюся, що після закінчення карантину, Катя, що ти думаєш? Після закінчення Поїздимо? карантину ми вже чекаємо, коли він закінчиться, щоб поїхати до вас, виступати і співати вам наші пісні. До І вас всіх. познайомитись з усіма, бо насправді по коментарям і по людям, які додаються в друзі, ми бачимо, що дуже класні люди, дуже душевні пишуть нам меседжі. І Сосновка. Сосновка, так, Соснофест в Львівській області, місто Червоноград. Там, до речі, моя мама народилася. У мене там дід на шахтах працював. А ще звідти можна класно в Польщу приїхати. Да. Колись було. Так от, запрошуйте, ми з задоволенням приїдемо на Західну Україну, ми її дуже сильно любимо. Чекай, ми ще забули Закарпаття, Поляна Фест Точно. у Сваляві. Так ми нормально так поїздили, як ми бачимо.
Але все одно більше, звичайно, це була центральна Україна і Черкаси. Ми ніколи не були в Сумах, ми ніколи не були в Чернігові. Ну, Чернігові були тільки на корпоративі програмістів. От в Одесі дуже часто бували, в Херсоні ніколи не були. Тому запрошуйте нас. В Ми Маріуполі не були, до речі. в Маріуполі, так. Ми з задоволенням приїдемо і зіграємо вам наші пісні. Адже якщо ви нас любите, то ми вас любимо теж. І навіть якщо ви нас не любите, ми вас все одно любимо. Бо ми любимо всіх. Ну що ж, давайте, дивіться, ми зараз будемо джемити, тому я не знаю, як це вийде, бо ми почти не репетірували. Це треба згадувати, ми коли це робили давно. Ой, ну що це таке вступлення? Взагалі не вийде, так не вийде. Я думаю, ви зрозумієте нас. А ти не написала, чи хочуть почути Хочуть пісніше? новеньке, пишуть, так. Новенькі? Новеньке, так. Ну що ж, поїхали. Пісня буде та, що я думаю? Да. Пісня, до речі, теж подводочку таку зроблю. Пісня з легендарного мультфільму «Жив був пес». І ми дуже раді мати таку пісню в своєму репертуарі, бо це, знаєте, дуже багатьох моїх друзів ця пісня відкрила, знаєте, таку любов до фольклору. Вона вперше прозвучала в цьому геніальному, на мою думку, мультику. І, так. І ми дуже щасливі стати частиною цього всього. Можливо, саме це не справило на нас таке велике враження, що ми полюбили фольклор і тепер не можемо його розлюбити. Так косив батько, косив я, та ви косили солов'я, соловею садуть, ох да дьох, канареєчка, ох да ох, Роман косить, гапка в'яже, Катерина з гриба, Грицько полина побака на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийде Гриця в понеділок, да підем разом по барвінок, соловею садуть, ох да дьох, канареєчка, ох да ох, Роман косить, гапка в'яже, Катерина з гриба, Грицько полина побака на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийде Грицьо у вівторок, да я зв'яжемо снопів 40, соловею садуть, ох да дьох, канареєчка, ох да ох, Роман косить, гапка в'яже, Катерина з гриба, Грицько полина побака на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийде Грицьо у середу, да підем разом по череду, соловею садуть, ох да дьох, канареєчка, ох да ох, Роман косить, гапка в'яже, Катерина з гриба, Грицько полина побака на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ну і ще один куплетик.
Ну що ж, на цій веселій ноті ми хочемо з вами попрощатися. Не назавжди. Ми сподіваємося, що ми дуже скоро з вами зустрінемось. Ми дуже чекаємо на цей момент і хочемо зіграти вже вам повноцінно з нашим таким крутим саундом. І щоб ви потанцювали нас під сценою, і ми покайфували від вас, і ви від нас, і щоб все у всіх було класно. Тому, що я хочу сказати? Хлопці, у вас є що сказати? Попрощайтесь, будь ласка, скажіть щось класне нашим слухачам, бо я цілий вечір говорю. Ну, так ти ж діло говориш. Насправді, ми дуже за вами всіми сумуємо. Ми дуже хочемо вже вас побачити наживо. І побачити, поспілкуватися, пограти для вас, потім ще поспілкуватися, ще пограти. І так ніколи не закінчуючи. Тому, отак от. Да. Це не можна передати Ми словами. пишемо для вас нові пісні, ми працюємо, для нас карантин проходить дуже плідно, і ми би хотіли, щоб коли ми вже до вас приїдемо, ваші містечка, ваші селища навіть, ми хотіли б, щоб ви зрозуміли те, що ми хочемо сказати вам і взагалі цьому світу, бо ми намагаємося сказати важливі речі, які можливо, ми сподіваємося, принаймні, на це, змінять цей світ на краще. І Які, до речі, багато хто бачить між рядочків наших пісень. так, ми дуже щасливі, коли хтось їх помічає між рядків, бо це дуже важливо для нас. Це ціль, заради якої ми робимо те, що ми робимо вже 7 років, не дивлячись на те, що в нас дуже довгий період нічого не виходило, але коли є ціль, коли є мета, коли є мрія якась велика, не просто там стати звіздою і співати в мікрофон красиво і отримувати за це купу бабла. А коли, ну що я вам розказую? Приходьте до нас на концерти, буде душевно, буде класно, ми дуже чекаємо на це. Приходьте і все побачите самі. Так, ну що ж, Тарас Шевченко, сьогодні він на перкусії, Іван Григоряк, наш гітарист, Ігор Дідничук десь в Луцьку, але завжди з нами. Я Катя Павленко. Це гурт Гуей. Гарного вам вечора, бережіть себе, залишайтеся вдома, вдома класно. А ми до вас іще прийдемо в наших прямих трансляціях. Дякую вам, це гурт Гуей. Щастя, здоров'я. Все.